Очищувати воду в Олександрії будуть на власних заводах. Що штовхає кропивничанок стрибати у холодну воду на світанку? Та на які зміни у новому році чекають жителі обласного центру? Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Два міні-заводи із виробництва гіпохлориту натрію готують до запуску в Олександрії. Такі заводи вже працюють у Кропивницькому та Знам'янці. В Олександрійському водопровідно-каналізаційному господарстві готуються до пусконалагоджувальних робіт та безпосереднього старту виробництва. Гіпохлорит натрію – це реагент, який використовується для очищення питної води та покращує якість незараження води в процесі її підготовки. Це спеціальні установки, які з солі та води роблять гіпохлорит натрію, яким очищається питна вода. Ми їх поставили для того, щоб не возити привозний гіпохлорит натрію, не купляти, а самим його виготовляти прямо на місці. Це воно і краще технологічно, і економніше потім в результаті виходить. Їхній ранок починається не з кави. Навіть негода не заважає кропивничанкам пірнати у холодну воду. Світанок із моржами зустрічала і наша Анна Гончаренко. Так починається кожний ранок цієї компанії кропивничанок. До каплички приїздять о 6 ранку, пірнають до джерельної води щодня. Моржують уже 3 роки поспіль, каже Олена Козачинська. Ми приїжджаємо якнайраніше, перед роботою. От зараз в зимовий час це в темну пору ще доби. Хтось робить невеличку розминку, хтось не робить. Пірнаємо, обмінюємося позитивною енергією, п'ємо чай, каву. І тоді вже повні сил біжимо додому збирати дітей в садочки, в школи, цілувати, будити наших чоловіків. Крім того, що ми занурюємося, ми ще спілкуємося, обмінюємося якимись новинами, якоюсь енергією, інформацією. І це, звичайно, надихає. Загартовування не лише бадьорить, а й впливає на загальний фізичний стан. Моржі хворіють набагато рідше, та й складні захворювання переносяться простіше, переконана Надія Душак. Пірнає понад 10 років. Навіть морозна погода не стає кропивничанці на заваді. Дуже холодна була зима. Я прийшла, швидко окунулась. Звісно, коли з води піднялась, провожу рукою по волосам, волоси вже були замерзші. А когда пришла домой, дети говорят: «Мама, ты знаешь, какая температура?» Я говорю: «Какая?» Они: «28, минус 28». Это у меня был такой, да, рекорд. Загартовуватися корисно, особливо в час пандемії, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. Втім, робити це варто поступово. Розпочинати можна зі звичайних прогулянок на свіжому повітрі. А от моржування підходить далеко не усім. Відтак, слід обов'язково проконсультуватися із фахівцем. Це стабілізує артеріальний тиск, це покращує роботу багатьох органів і систем. Це дозволяє організму адаптуватись до швидких змін, екстремальних змін навколишнього середовища. Люди, у яких є хронічні захворювання, люди, які мають схильність до запальних захворювань, до погіршення імунітету, на жаль, їм потрібно якось обережніше моржувати. Це не означає, що не треба взагалі. Це означає, що їм потрібно підібрати окрему програму. Починати день зі здоровчих процедур не лише корисно, а й весело, переконані кропивничанки. І з гарним новорічним настроєм готові зустрічати нове десятиріччя. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Благодійна вистава «Лускунчик. Зимова казка» для дітей-сиріт відбулася у міському палаці культури Олександрії. Організував свято міський голова Сергій Кузьменко. Показали виставу актори обласного музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького. У залі розмістили близько 300 глядачів. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами, діти учасників АТО та чорнобильців. Вони переглянули казку, взяли участь у розважальній програмі та вікторинах. Також кожна дитина отримала солодкий подарунок від благодійного фонду Сергія Кузьменка «Турбота». Останній випуск за ексклюзив глядачі телеканалу «Вітер» побачать уже завтра о 20:00. За 2 роки проєкт зібрав 90 відвертих інтерв'ю. Гостями за ексклюзиву стали відомі кропивничани й ті, хто народився на Кіровоградщині, втім успіх здобули за її межами. За цей час проєкт зібрав понад 60 тисяч переглядів на ютуб-каналі, каже ведуча програми Валентина Черва. У підсумковому епізоді глядачі побачать найяскравіші моменти за ексклюзиву. Я запрошувала тих гостей, які
мають успіх у своєму житті, незалежно від сфери діяльності, від сфери роботи, від сімейного життя і так далі. Найголовніше, що тепер ми всі знаємо, з ким ми живемо в одному місці і хто поруч з нами. Це досить таки цікаво, коли ти знаєш людину з однієї сторони, а в моїй передачі розкривається повністю особистість. У новорічну ніч телеканал «Вітер» покаже 6 найкращих концертів світових зірок. Марафон хітів розпочнеться о 20-й і триватиме до 8-ї ранку. Ми переконані, що зустрічати нове десятиліття треба із якісної музики. Тож залишайтесь святкувати 2021 рік із Мадонною, Едом Шираном, Робі Вільямсом, Тіною Тернер і з телеканалом «Вітер». Записувати бажання та відправляти листи Святому Миколаю. Так перед Новим роком зазвичай роблять діти. Втім, мрії є і в дорослих. Побутує думка, аби вони здійснились, бажання і цілі потрібно озвучувати. А тому напередодні новорічних та різдвяних свят ми розпитали кропивничан, про що вони мріють та на які зміни чекають в наступному році. І ось, що вони відповіли. Змін набережну очікуємо, можливо. Ну, можливо, збільшення зарплат по Кропивницькому і взагалі. Соціум, в першу чергу, щоб змінився в кращу чергу, в першу чергу. Ну і все інше, щоб все було добре. Я бажаю, щоб Кропивницький відвідало більше туристів, у нас було більше красивих місць. Ну, надіємося, що закінчиться карантин, щоб змінилися на кращі дороги. Ну, щоб трошки люди стали добріші. І цього зла, щоб стало менше, тому що у нас з цим карантином зараз люди шугаються друг друга. Ми в нас в селі, то, звісно, мост нам треба зробити. Що я чекаю в новому році? Щоб уменшилось депутатів і будуть гроші. Щоб об'їзну відремонтували в Кіровограді. Бо така об'їзна одна в Україні. Ну, щоб їм дарували хороші іграшки, та ще щоб з ними були батьки і разом святкували вони з ними. Для нашої громади я хотіла б побажати, ну, перш за все, миру і здоров'я. Потім, щоб всі мирилися, щоб процвітала наша рідна Україна і наша рідна мова. Зміни на краще будуть. В цьому впевнені міський голова Кропивницького Андрій Райкович і Олександрії Сергій Кузьменко. Що планують реалізувати у 2021 році та чого бажають містянам – дивіться далі. Хочу, щоб олександрійці якомога швидше відчували зміни. Я хочу, щоб у нашому місті розпочалася реконструкція міської лікарні. Ми хочемо капітально відремонтувати інфекційне відділення. Ми хочемо, щоб в місті далі будувалися дороги. Ми хочемо, щоб наші дитячі садки ставали затишніми. І, безумовно, ми будемо просити бізнес, просити державу, державний бюджет, щоб місто Олександрії допомагало, щоб ми могли зробити ще більше. Перед новорічними різдвяними святами хочу побажати всім олександрійцям міцного здоров'я, хочу, щоб ми впоралися із проблемою ковіду, хочу, щоб в Україні настав мир і всі були щасливими. Дорогі друзі, шановні кропивничани, вітаючи вас з наступаючим новим роком, хочу подякувати за всі ті добрі справи, нелегкі, надзвичайно напружені, які ми разом з вами вирішили в роки, які закінчуються. Я впевнений, що всі негаразди залишаться позаду, а новий рік принесе нашій державі, нашому рідному місту, на кожній родині і кожній людині щастя, радість, впевненість в майбутньому. І я щиро вам того бажаю. Неважливо, написані ваші мрії та плани чи озвучені. Нехай вони обов'язково здійсняться. Колектив телеканалу «Вітер» дякує всім нашим глядачам, що весь цей час ви провели з нами. Це був останній випуск цього року. З вами зустрінемось уже у 2021-му. Бережіть одне одного і будьте здорові! Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 30 грудня очікуємо хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі від 3 до 8 градусів вище нуля.
У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 7 до 9 градусів із позначкою «плюс», вночі від 3 до 5 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Але окрім плюсів температурних, є у цьому й плюси людські. Народ, який зустрічатиме Новий рік на вулиці, не сильно змерзне. А поки що завтра закутуйте щільніше сильний вітер. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».